Цієї гри претенденти на титул чемпіона країни. Сьогодні реально будемо говорити про те, що в нашому чемпіонаті три команди претендують на першу сходинку. І дві з них сьогодні грають в Одесі. Це «Шахтар» та «Дніпро». «Шахтар» в домашніх помаранчево-червоних кольорах, в біло-синіх сьогодні грає дніпропетровський «Дніпро». Попри те, що зараз приблизно наполовину заповнений стадіон «Чорноморець», все одно підтримка відчувається. Відчувається, що сьогодні відбудеться велика гра. Гра «Шахтаря» та «Динамо», яка давно вже, сама назва «Шахтар» «Динамо» – це просто бренд протистояння. Тут зайвих коментарів просто не потрібно. Склад донецького «Шахтаря» на сьогоднішній день, можливо, його можна назвати найсильнішим, як мінімум оптимальним. Був матчі суперкубок, і також Анатолій Жабченко працював зі своєю бригадою арбітрів на поєдинку «Шахтаря» та «Динамо». Всі дієві особи готові до сьогоднішньої гри, до сьогоднішнього матчу, до сьогоднішньої, без перебільшення, дуелі. Команда Маркевича грає другий топ-матч поспіль. Нагадаю, попередній поєдинок був проти київського «Динамо». Матч дуже класний, видовищний, завершився перемогою киян з рахунком 2-1. «Шахтар» в попередньому турі, також як і «Дніпро», очки втратив, зігравши нічию з Ворсклою 2-2. Даніло сьогодні дебютує у старті. Його дебют відбувся якраз в матчі проти київського «Динамо», але сьогодні Даніло, екс-півзахисник донецького «Металурга», виходить вперше зі стартових хвилин. Адже насамперед це пояснюється втратою Джаби Канкави, який полетів до Франції і гратиме далі за «Реймс». Бабатунде сьогодні на лаві запасних у Дніпра. Марлос змістився, пробиває Бойко на місці. Це про те, що і, в принципі, він навіть відставку подавав. Просто чи не прийнята вона була. Але все одно ситуація сама по собі, попри те, що міг йти далі. Марлос йде далі. Шевчук. Лучкевич проти нього. Тайсон, Шевчук, простріл, Папа Гує. Марлос і Тайсон здорово виглядають. Дніпро на зріст, і це є перевага в історичній боротьбі на другому поверсі для Дніпра. Подача, але вдається виграти цю дуель, цю боротьбу. Дмитро надовго вибув. Досі немає Шахова. В лазареті також і Віталій Мандзюк у «Шахтаря». І також йдеться про те, що, можливо, найближчим часом Едмар приєднається до Дніпра. Шевчук прострілює! Олександр Гладкий не очікував. Удар влучає в стінку. Шевчук підхоплює, дотик віддає назад на Ярослава Ракіцького. Тайса. Сирна. Простріл та і Шейра. А тут нічого не було, показує арбітр. Шевчук, подача. Сирна. Гладкий удар. Гладкого небезпечний удар. Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Плужник і Володимир Володин. Резервний суддя Костянтин Труханов. Весло бере підтримка. Це надихає «Шахтар» Даріо Сирна. Прострілює. Вже знаходячись за межами поля, віддавав передачу він на Гладкого. Буде відворіт. За якою необхідно, щоб м'яч, навіть попри те, що гра була зупинена, але не перетинав лінію воріт. Гладкий! Оце так шанс у Олександра Гладкого. Зараз же все за правилами. Але прикмета поки що не працює. Гладкий не зумів переграти Бойка. Величезні на зріст гулівери. Папагує і Дуглас пішли до штрафного майданчика. Подача! Даніло виграє, підбирання, удар! Апелюють футболісти Дніпра до арбітра. У штрафному. Два захисники проти нього. Ух, який пас на Даніло! Супер шанс у Даніло. Прекрасна гра Андрія П'ятого, який блокує удар в притул від Даніло. Поки весь час переодягається. Ух, який пас, але з нього видає сам на сам Матеус! Повз ворота б'є.
Матеус. Пресі. Підвищується із кожної хвилини. Подача, удар Фреда. Не його стихія, гра головою. Хоча шанс для того, аби забити, зараз відмінний мав Фред. Серна. Ух, як здорово за спину закинув. Тейшейра. Переграв Бойка. Порожні ворота. Кут гострий. Пас на 11 метрів. Федецький не дуже впевнено грає. Лавки. Падіння. На очах у Жабченка. І тут теж можна грати, показує арбітер. Фейрплей від В'ячеслава Шевчука. Браво. Все Сергій Нагорняк розповів Безосу, як діяти в сьогоднішньому матчі. Наскільки він зуміє втілити це у життя на футбольному полі. У нас є понад 20 хвилин подивитися. Дуже класний другий тайм. За інтригою, за динамікою, за грою насамперед. Матч Шахтаря та Дніпра. Поки що в нічию грають супротивники. Рахунок 0-0. Ракіцький. Знову в атаці Ярослав. Подача. Гладкий. Супер шанс Гладко. Блискучу передачу віддає Ракіцький. До. З таким натхненням побіг до Олександра Спиридона. Напевно, це означатиме, що замість Гладко вийде Факундо Ферейра на останні хвилини матчу. А поки що пас на Шевчука. Бабатунда не встигає. Шевчук. Простріл. Випереджає Дуглас Бойка. Вводить м'яч у гру Артем Федецький. Це означає, що рахунок 0-0 цілком влаштовує Дніпро в сьогоднішньому матчі. Фред. Безос. Ух! Який пас вирізає Безос на Матеуса. Матеус! Удар! Забиває Матеус. Ідеальна контратака з ідеальним пасом від Романа Безоса. Ну а Матеус все ж таки п'ятий забиває в своїй кар'єрі у ворота Донецького Шахтаря. Рахунок стає 1-0 на користь Дніпра. На 84-й хвилині матчу відзначається Матеус. Зроблено все у найкращому стилі. Втрачає м'яч в центрі поля Шахтар. Безус. Це хай-клас. Те, що зробив Безус, це хай-клас. Пас на Матеуса. Ну і той розібрався здорово з Іваном Ордицем. Дивіться, який пас. Який пас. Шикарний пас від Безуса. Матеус. Він біжить весь матч. Він в дуже класній, прекрасній формі перебуває Матеус. Прийом. На замаху прибирає Івана Ордиця і пробуває в дальній. Ідеальне виконання. Те, чого не вистачило Аліксу Тейшейру в першому таймі. Він так само розібрався із захистом, як зараз Матеус. Ідеальне виконання. Вирізав дальній кут і забив Матеус. 6 хвилин. Анатолій Жабченко компенсував 6 хвилин до основного часу другого тайму. Даріо Серна біля м'яча. Удар! Потужний удар Даріо Серни. Втім, м'яч йде повз ворота. Були заміни. Доторкнувся до Федецького, дивіться. Ну, доторкнувся, так? Але Федецький впав так, дивіться. Що навіть важко сказати, що застосовував, які методи Шевчук. Звісно, що це емоції, звісно, що такий матч. Тримати свої емоції. І одному, і іншому. Перехоплює м'яч Дніпро і 3-2 зараз. А вже 5-3. Контратака. Матеус на Селезньова. В дальній забиває Селезньов. Рахунок стає 2-0 на користь Дніпра. На четвертій компенсованій хвилині Євген Селезньов забиває другий м'яч у ворота Донецького Шахтаря. Святкує Дніпро.
Ну і звісно, що в розпачі. Шахтар, який за грою точно не поступався своєму супернику. Але знову-таки ми говоримо, що це футбол. І знову ми говоримо про те, що весь тиждень йшлося про те, які кепські справи у Дніпра. Що йде у відставку Мирон Маркевич, що залишають команди лідери. Але вийшло так, як Шахтарем, теж про що ми говорили. Вийшло все на користь для Дніпра. Я не думаю, що це розслабило Шахтар. Ні, це просто сконцентрувало, зосередило Дніпро, який зумів втілити в голи свої створені моменти. Селезньов вийшов сам на сам. І те, що Андрій П'ятов говорив перед матчем, що це найнебезпечніший форвард в Україні, воно спрацювало. Можливо, і надихнуло Євгена Селезньова, який проводить прекрасний матч, про що ми неодноразово з вами говорили під час трансляції. І Селезньов забиває у ворота своєї колишньої команди. Рахунок 2-0 на користь Дніпра. Пати Шахтар грає після вилучення В'ячеслава Шевчука. Бруно Гама. Євген Селезньов. Ще одна небезпечна контратака. Ротань. Удар! Ротання. Над поперечиною проходить м'яч. Шість компенсованих хвилин позаду. Але через те, що було вилучення. Ні, навіть це не впливає на подальшу долю гри. Лунає фінальний свисток арбітра. Шахтар програє вперше в цьому сезоні. Програє в чемпіонаті Дніпропетровському у Дніпро, у якого саме в українському чемпіонаті, в українській прем'єр-лізі, не може виграти шосте поспіль. Причому останньою поразкою Шахтаря була якраз поразка, фіаско в матчі проти Дніпра. Зараз знову Дніпро доводить, наскільки він непростий і незручний суперник для Шахтаря. Дніпро виграє з рахунком 2-0. Кінцівка матчу залишається за Дніпром, який витримав, якому довелося потерпіти. І врешті-решт забиває Дніпро два м'ячі наприкінці матчу.